Переспрямування коштів від телемарафону та каналу Freedom на ЗСУ є недоцільним. Так, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль відповів на петицію. За його словами, реалізація єдиної інформаційної політики є пріоритетом для національної безпеки, тому фінансування відповідних заходів потрібне для протидії агресії РФ, зокрема в інформаційному просторі. Відповідно, перерозподіл видатків не є доцільним. Водночас Шмигаль додав, що уряд на системній основі залучає та спрямовує усі можливі ресурси, в тому числі і міжнародну допомогу, на задоволення потреб сил оборони. І я нагадаю, що петиція з вимогою переспрямувати гроші з телемарафону на фінансування ЗСУ набрала необхідну кількість підписів ще у кінці березня. Її створив військовослужбовець та герой України Павло Білус. За його словами, «Єдині новини» та «Фрідом» є занадто дорогими для державного бюджету. Білус вважає, що телемарафон часто вдається до маніпулятивної інформації, а також є засобом політичної боротьби. До того ж, за словами військового, ведучі телемарафону вдаються до пропагандистських прийомів. А от радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, коментуючи петицію, заявив, телемарафон – це важливий інструмент для протидії дезінформації РФ та контрпропаганди. А на оборону, як зазначає Подоляк, і так виділяється все, що можна.